Підполковник Служби безпеки України у відставці, житель Бережанського району, врятував життя 13-літніх дівчат, які провалилися під лід. Про героїчний вчинок чоловіка дивимось далі. 23 лютого на Ставі в місті Бережани ледь не трапилась трагедія. Четверо 13-літніх дівчаток, повертаючись зі школи, вирішили прогулятись поблизу водоймища, поверхню якого все ще сковував неміцний лід. Діти розважалися тим, що вимірювали товщину льоду, пробиваючи його. Двоє дівчаток, Наталя та Юля, вирішили не ризикувати та не відходити далеко від берега. А Оленка і Віолетта сміливо попрямували по кризі та, стрибнувши декілька разів, вмить опинилися під водою. Подруги кликали на допомогу, та, на жаль, поблизу не було нікого. В той час по дамбі в своєму автомобілі проїжджав Петро Олександрович, який побачив, що відбувається. Як трапилося, був в машині, побачив, дівчата провалилися, вискочив з машини рефлекторно, скинув куртку, пішов на лід, доповз до них, одну витягнув зразу, а друга була в пуховику, він намок, я її висмикнув на лід, але вона провалилася. Я як тримав, держав її, так з нею і пішов під воду. Потім почав виштовхувати, піднирювати під неї і почав виштовхувати на лід. Добиралися до берега, декілька разів провалювалися, але витягнули. Знайома, яка була зі мною в машині, підійшла з гілкою, протягнула гілку дівчинці, коли я її виштовхнув на лід і витягнула її на твердий лід. Таким чином врятували дітей. Як тільки троє опинилися у безпеці, побігли зігріватися. Чоловік у свій автомобіль, а дівчатка – до приміщення рятувально-водолазної станції, що знаходиться поблизу. Звідти їх і забрали батьки. До слова, Петро Олександрович – підполковник Служби безпеки України у відставці. 20 років у погонах далися в знаки. Рішення приймає швидко і діє у надзвичайних ситуаціях правильно. Саме це й допомогло йому не розгубитися, не втратити ні секунди та вчасно прийти на допомогу. Вже спрацювалося рефлекторно. Рефлекс спрацьовує, а потім думаєш. Чи не було вам страшно? Ні, навіть не відчував. Потім моторошно стало, а тоді не було. Було єдине – спасти дітей, які плавали в воді. Не залишили цей подвиг поза увагою і рятувальники. Начальник Бережанського районного відділу управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій, підполковник Тарас Калакура, від імені очільника пожежно-рятувальної служби Тернопільщини, полковника служби цивільного захисту Віктора Маслея, вручив герою подяку та відзначив, що правильно та вчасно надати допомогу у надзвичайній ситуації повинен вміти кожен. Адже часом секунда зволікань призводить до непоправного.